Ніна Володимирівна у свої 78 років вирішила змінити життя. До пенсії працювала інженером-металургом. Зараз з цікавістю опановує нюанси нової роботи – у бутіку білизни. Совершенно не зв'язано було ні з торговлею, ні з цими речами. Ну, як всяка жінка, звісно, дуже люблю білье. Сидіти вдома жінка не звикла. Коли діти виросли та роз'їхалися, вступила до університету третього віку. Ходить на лекції, в ранішню гімнастику, а тепер ще й працює в бутіку. Просто прелість. От мужчина в такому домі теж чекає. Чувствують бути королем. Не пасе задніх і Лідія Іванівна. Каже, засиділася вдома. Коли донька розповіла про проєкт, вирішила взяти участь. Відсьогодні вона стажер у дитячому клубі. Тут Лідія Іванівна пробує свої сили на посаді няні-організатора. Діти різні, це дуже приємно. Активні, шустрі. Я люблю таких дітей, мені приємно з ними спілкуватися. Разом з маленькими вихованцями Лідія Іванівна малює машинки та усіляких тварин. Ерік презентує результат спільної роботи. Я старала. Організатори проєкту «Тиждень дорослого стажера» кажуть, що до нього долучилися понад 40 пенсіонерів, але відібрали 15-ох. Протягом 5 робочих днів вони опановуватимуть професію флориста, стиліста, бариста, піар-менеджера, адміністратора в ресторані, працівника дитячого центру. Якщо стажування пройде успішно, зможуть працевлаштуватися. Це бажання щось створити, щось вивчати, щось робити. І, до речі, є таке твердження, що люди у віці, вони більш схильні до владнання якихось конфліктних ситуацій. Тобто це люди, котрі залучать до наших роботодавців ще більше клієнтів. Залюбки готова працевлаштувати працівника поважного віку і керівниця дитячого клубу. Переконана, досвід такого співробітника стане у нагоді. Люди, які проработали багато років на підприємстві, у яких є огромний опыт, жизненный опыт, опыт именно в работе. А с тем моментом, когда выходят на пенсию, они становятся вот, ну, не нужны. Да? И нам очень хотелось показать значимость этих людей, ценность. Подобный проект уже организовывали у столицы. Там відгукнулося значно меньше работодавцев, та й пенсионеры виявилися менш активными. У Дніпрі усе по-іншому. Работодавцы не сомневаются, отримують позитивный опыт, стажеры-пенсионеры, нові враження та емоції від цікавої роботи. Юлія Демченко, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».